Это так выглядят дороги в Афганістані. Дорога йде, а по праву, по ліву сторону подорвані машини. Наливники, цистерни. Это здесь песня ж «Наливник, наливник». Ну, ж как раз от пару таких от хлопців, які потеряли. Ця війна забрала близько 15 тисяч життів. Контужено, поранено або травмовано – більше 53 тисяч. Свій інтернаціональний обов'язок в Афгані виконували і мешканці Добропілля – Валерій Урядін та Валерій Дарноступ. Про ті часи згадують різне, але в одному згодні. Війна змінила ставлення до життя та навчила цінувати близьких. Обидва кажуть, що їхнім ротам пощастило. Всі повернулися додому живими, але служба все одно не була легкою. Передо мною КАМАЗ один подорвався. Мне стекло разбило, я тоже вылетел, покоцало немножко. Но там же ж такое бывает, и мины, и шпаля, и мины. И, видать, с дороги сбились, если дворники от песка. Не видно, впереди ничего. Колонна идет, песок, и вот эта вся пыль, все. И дворники работают, и едешь только по стопам. Видиш стопи, машини не видно, дворники. Та саме, то по стопам тільки їде. Валерій Урядін до Афганістану потрапив у 1987-му. Хлопця розподілили до військової розвідки. Каже, небезпечною служба була не тільки через військові дії. Складні погодні умови, відсутність питної води, невідомі хвороби – все це зіграло велику роль в житті військовослужбовців. Інфекцій там було дуже багато. Люба ранка в сухому кліматі, вона мгновенно воспалялася. Язви йшли по ногам, ну, по 5, по копійки, то й більше. Такі от язви були, до костей прогнівали. Ну, опять-таки, вроде як зв'язано з гігієною, от це все старалися і митися чаще, і ну, все одно сухий клімат настільки, що десь в горах знаходишся, десь царапнувся, от вже нереально за ним слідити, мгновенно починає чернити. Деякі хлопці до останнього не здогадувались, куди їх відправляють. Хтось свідомо потрапив до Афганістану – рятувати феодальну країну та допомагати її народу. І тих, і інших об'єднувало те, що ніхто не мав уяви, як це – воювати на чужій землі, згадують ветерани. Вийшли після обстрілу, там вертушки прилетіли, ну, поганяли їх, так сказати. Вийшли всі цілі, а хлопець виходить з тягача. І що-то там мене що-то так сильно трухануло, що-то не пойму. Ну, ми ж туди-сюди, а у нього почти під кузовом РС, от этот, не розорвавшийся. І він на нього смотрить, і у нього пятно на голові от, побілело, прямо на глазах при всіх. Кожна річниця виводу радянських військ з Афганістану для ветеранів не свято. Ця дата – день поваги всім загиблим воїнам-інтернаціоналістам, для яких шлях до спекотної країни став останнім маршрутом.